Вітаю в ефірі телеканалу Відкритий працює прес-центр. В студії з вами я Наталія Гейман та Віктор Сиченко, ректор Дніпропетровської академії неперервної освіти. І говоримо ми про дистанційну освіту в умовах вимушеного карантину. Як це відбувається, чим це загрожує і наскільки наші діти можуть собі дозволити цю дистанційну освіту? Доброго дня! Доброго дня, Пан Вікторе. Розповідайте, я маю сказати, що. І відчуваю, що це був певний виклик перед нашими освітянами, перед їх батьками, перед учнями, оскільки ну, ніколи ще в Україні такої системи дистанційної, коли всі 100% учнів переходили на неї не було. Тому о, о, треба сказати подяку велику всім органам управління освіти, які своєчасно організували необхідні можливості для і педагогів, і учнів щодо дистанційного навчання. Я скажу, що сьогодні починаючи з сайту Міністерства освіти і науки і закінчуючи абсолютно. Простими сайтами загальноосвітніх навчальних закладах є необхідні посилання на ті ресурси, які сьогодні містять необхідні завдання для учнів з 1 по 11 класи. І наша академія неперервної освіти, в тому числі, оперативно надала на своєму сайті інформацію для всіх учнів і для всіх учителів, яким чином сьогодні можливо забезпечити дистанційне навчання учнів. А крім того, ми забезпечили випуск, додатковий випуск нашими фахівцями і залученими фахівцями, провідними вчителями Дніпропетровської області уроків для дев'ятих і для одинадцятих класів, оскільки саме ці класи є випускними, дев'ятий класи будуть здавати в цьому році державну підсумкову атестацію, одинадцятий класи відповідно готуються до ЗНО і таким чином ми також. На нашому сайті і на нашому ютуб-каналі теж даємо необхідні посилання і необхідні відео уроки. На, по, цим, по всім предметам, які сьогодні мають певний інтерес. Скажу, що практично те, що нам сьогодні відомо. А сьогодні відомо одне, що є нормативні матері... документи, які ніхто не відміняв, і що вчитель, не дивлячись на те, що він знаходиться в карантинному ізольованому просторі вдома, але він має виконувати свою функцію, оскільки він за це отримує заробітну плату. І сьогодні. Дякуючи всім вчителям забезпечена необхідна можливість для учнів отримувати дистанційне навчання будь то в чатах, будь то в певних вебінарах, у кого є можливості, використовуються абсолютно різні можливості скайп-спілкування. Хтось просто робить домашні завдання. Від руки потім посилає їх по вайберу. різноманітні ситуації в кожній школі, воно по різному, і в кожному по кожному предмету воно по різному зроблено. Але головне, що воно зроблено, і наші діти сьогодні не відстають від а, тої навчальної програми, яка запланована на цей термін. А, зрозуміло, що о, законодавство України передбачає, якщо така. Неоднозначна ситуація, як пандемія і оголошено відповідні заходи епідеміологічного характеру, то можливо пересунення навчального року на більш пізні терміни після 1 липня. Це може теоретично бути, але моя особиста думка, якщо Дистанційне навчання буде все-таки відбуватися якісно і без певних збоїв, то може цього і не відбудеться. Хоча зрозуміло, що певний контроль має бути, і певний контроль вчительський над учнями, і зрозуміло, що контроль над тими знаннями, які отримують учні. Тому на сьогоднішній день ми знаємо, що третього. Квітня має завершитися той етап, який оголошено. За інші етапи ми будемо дивитися, що будуть говорити наші керівники держави. Ми очікуємо, що може бути і продовження карантинного періоду. Але те, що сьогодні і заклади освіти готові, і педагогічне середовище повністю готове для того, щоб. Забезпечувати дистанційно навчальний процес, це абсолютно для нас зрозуміло. Я б хотів, користуючись можливістю, наголосити, що є, крім академії неперервної освіти, ще додаткові онлайн ресурси, якими можуть скористатися і вчителі, і учні для того, щоб. Використовувати їх в своєму подальшому навчанні. Це онлайн платформа нової української школи. Це 35 інструментів для дистанційного навчання: це добірка нової української школи, Прометеус, Едера, Цікава наука, Живі письменники, куншт у класі і тому подібне. Це Слава Богу, що онлайн-ресурси мають таку можливість, що один на одного посилаються, і можна зайти на один і потім далі знайти інший. Окремо хочу сказати, що відбувається трансляція онлайн уроків на телеканалі Рада. Та Ютуб-каналі Міністерства освіти і науки України. Я вже сказав, що і на наша наші Академії неперервної освіти також забезпечують відповідні онлайн-уроки департаментом освіти і науки обласної адміністрації. Створено відповідне. Сторінку в Фейсбуці називається Освіта Дніпропетровщини управління освітній процес, де самі нові свіжі матеріали викладаються стосовно і посилань на дистанційні онлайн заняття, і відповідно на ті оперативні нормативні документи, які приймає сьогодні державна влада і, зокрема, Міністерство освіти і науки України. Дякую, це те, що стосується наприклад міста. Да, а як у сільській місцевості, так само організований процес? Так, сільська місцевість нічим не відрізняється від міської там сьогодні. Слава Богу, і е, мобільні засоби зв'язку, і е, засоби інтернету практично повністю забезпечують можливості для учнів і вчителів таким чином спілкуватися. Е, підкреслю, що ніде ні в сільській, ні в міській місцевості сьогодні немає такого, щоб учні займалися безпосередньо в, в контактному режимі з, зі своїми вчителями. Дякую за питання. Скажіть, будь ласка, як яким чином буде відбуватися атестація дев'ятикласників і зно? І коли це планується? Якщо допустимо припустимо, продовжать, так? То це як це за нашу інформацію? Сьогодні це питання визначається на рівні Міністерства освіти і науки України? Єдине, що ми знаємо, точно що ЗНО відбудеться, тому категорично просимо наших всіх. Потенційних людей, які здають ЗНО, не послаблятися. ЗНО відбудеться, в якій воно буде формі. Сьогодні обговорюються декілька варіантів. Це може бути варіант все-таки після завершення карантинного режиму, щоб буде збільшена кількість пунктів тестування для того, щоб діти могли сидіти більш віддалено один від одного. Може бути інші варіанти, але вони сьогодні нам ще не оприлюднені, тому я б не хотів сьогодні загадати на якоїсь кофійній гущі, але буде, буде щось Обов'язково. Чи можливо, що діти вже підуть до школи вже у вересні? Так, ми розраховуємо на те, що діти підуть у вересні у школи. Ну, тут більше питання не до освітян стосовно того, як коли завершиться режим карантину і коли ми швидко вийдемо з нього. Але те, що від освітян необхідно, щоб діти завершили програму. Навчання в своїх класах, в яких навчаються, це сьогодні освітяни забезпечують, тому зрозуміло, що вони будуть і готові на те, щоб діти були переведені в наступні класи і з 1 вересня продовжили навчання. До речі, я не торкнувся питання стосовно занять в вищих навчальних закладах а сьогодні це теж є питання актуальним. Прекрасні є системи, кожна кожен виш використовує свою. Як правило, розповсюджена система Moodle, але є і інші варіанти, де учень може також заходити, отримувати необхідний лекційний матеріал, необхідні завдання і їх виконувати. І в онлайн режимі викладач може перевіряти ці завдання. Тобто, в такій системі також працюють частина вищих навчальних закладів. Щодо отримання, наприклад, дипломів, да там от диплодипломуються студенти, як як це вже вирішено, чи чи відомо як це буде відбуватися? Поки по дипломуванню ніякої інформації дати не можу, бо бо її просто не існує. Просто не існує. ну от, на вашу думку, завершуючи вже нашу прес-конференцію, на вашу думку, отака от дистанційна освіта, так навчання, а воно є ефективним, чи це просто через те, що це так, виклик, виклик долі, да і, і з цим треба якось справлятися. Я скажу, що однозначно ми можемо сказати лише тоді, коли ми зможемо зробити певні зрізи знань у тих уч. Які значаються дистанційно, туди ми можемо кваліфікаці... кваліфіковано сказати. Але на мою думку, якщо відповідально відноситися до занять, до навчань, то це може бути ефективно. Але враховуючи таку можливість звернутися і до батьків, то дуже прошу батьків зосередитись на тому, щоб ваші діти все-таки проводили певний час і. Біля своїх гаджетів, біля своїх комп'ютерів для того, щоб вони займалися в онлайн режимі і дистанційному режимі. Це період, коли батьки більш відповідально можуть віднестися до виконання своїх обов'язків. Часто звучить, ви це добре знаєте. Що тільки школа має виховувати і контролювати знання учнів сьогодні? Це питання, в тому числі покладення і на батьків. Тому дуже прошу їх включитися в цей процес. Вчителі були готові до, до, такої, до такої системи навчання. Вони ну якось я розумію, що до такого ніхто не був готовий. Ну тим не менш, наскільки вони обізнані в, в саме, тому числі саме вчителі сьогодні у нас підготовлені, оскільки ну я не скажу секрет великий, що всі абсолютно вчителі Дніпропетровської області щорічно проходять підвищення кваліфікації в нашій академії, а це десятки тисяч людей, які Працюють з нами в тому числі в онлайн режимі. Вони абсолютно чітко знають наші платформи, можливості реєстрації, можливості отримання завдань в онлайн режимі тобто самі вчителі. Абсолютно всі 100% підготовлені через нас до роботи в такій системі. Завдача тепер для них була, щоб вони в такій же системі змогли підготувати своїх учнів. Я по той інформації, яку ми отримуємо, думаю, що вони впоралися з цим завданням. Дякую вам за те, що до нас прийшли. На цьому наша прес-конференція закінчується. І що ж, шановні діти, якщо ви зараз нас дивитесь, то пам'ятайте, що вам ще треба зробити уроки, і це, напевно, єдиний радісний момент, коли батьки вам дозволять бути з гаджетами і бути з вашими комп'ютерами та ноутбуками. Проте не зважайте, наука це дуже важлива. І пам'ятайте, що карантин це не канікули. Тому навчайтеся, навчайтеся, бо 1 вересня вам все одно доведеться іти до школи. Дякую за увагу. Дякую нашим вчителям, дякую нашим медикам і тим людям, які допомагають навчати та лікувати дітей, людей у час, коли от в країні такі виклики з вірусом і з карантином. Залишайтеся здоровими, залишайтеся з телеканалом відкритий і не хворійте. До побачення.